довозять ябзу. Виконують комплекс вправ, розігрівають м'язи та вже готові до старту. Напередодні у Хусті відбувся благодійний забіг на підтримку підрозділів повітряних сил ЗСУ. Хустяни та гості міста бігли цілими родинами. У нас є така можливість. Це дуже класно, дуже класні почуття. І головне, це ЗОЖ. Мені дуже, дуже класний забіг. Дуже добре, що є така можливість, що нас захищають і туди ми можемо піти бігати. Дуже класний забіг. Мета заходу – зібрати кошти на закупівлю дронів нашим військовим і привернути увагу краян до спорту. Цього року наша благодійна організація вирішила організувати серію благодійних забігів на підтримку нашої авіації. Вони стартують із Хуста, буде також у Ужгороді, Віршаві. Мета – це зібрати кошти на підтримку підрозділів авіації. Дуже відрадно, що до забігу долучаються діти. Кожен із учасників під час реєстрації сплатив благодійний внесок і напередодні отримав свій номер. Спортсмени кажуть, такий забіг – гарна нагода зробити добру справу для інших і подбати про власне здоров'я. Дуже класно, дуже драйвово, раджу кожному. Що б я хотів порадити? Це має бути спосіб життя. Тобто в житті виграють, є таке правило, марафонці, а не спринтери. Спосіб життя – постійно займатися спортом, в тому числі бігом, і тоді ви будете здорові, особливо молоді. Я бігла один благодійний кілометр на підтримку ЗСУ. Це не лише круто і спортивно провести ранок, а й можна підтримати наших мужніх захисників ЗСУ. Учасники долали основну дистанцію у 10,5 кілометра, що пролягала центральними вуличками міста, а також невеличкі дистанції на 1 кілометр та забіг для діток на 400 метрів. Першим основну дистанцію подолав пан Артур за 37 хвилин. Задоволений, в принципі, ну, готуємося до Хуського марафону. Ми чекаємо з нетерпінням, а це як підготовка до змагання. І дуже цікавий захід, дуже сподобалась організація. Щоб було ще б таких більше змагань, це було б краще для всіх, для молодежі, для всіх. Через війну зменшилася кількість дитячих заходів, тому ідея проведення забігу з патріотичним спрямуванням виявилася затребуваною, каже пан Віталій. Основна мета сьогоднішнього заходу – це в першу чергу подарувати дітям позитивні емоції і інвестувати в те, щоб їхнє дитинство у зв'язку з війною не було знищено ворогом. І друге, це так само основна ціль – це допомогти тим, завдяки кому сьогодні ми могли зібратися, а саме Збройним силам. Хотів би висловити подяку організаторам біговому клубу «Іран Клаб», його керівнику Цоглі Василю. Загалом біля 300 учасників, як дорослих, так і малечі, взяли участь у забігові. Завдяки реєстраційним внескам та донатам небайдужих вдалося зібрати 60 200 гривень та 1700 доларів. Збір триватиме до завершення трьох забігів «Топ Джен».